Для хорошого функціонування дорожніх розв'язок існує багато складових успіху. Це і якість покриття дороги, пропускна здатність та, власне, вдале регулювання завдяки розмітці та дорожнім знакам. Якщо брати нові об'єкти, які ми побудували, це вулиця Львівська, вулиця Івана Франка, це в рамках даного проєкту проведено ремонт дорожнього покриття і відповідна заміна дорожніх знаків. Прилеглі вулиці, які є біля вулиці Львівської, ми стараємося включати в проєкт і за рахунок загального проєкту проводити заміну, це і вулиця Київська і так далі. Тобто оновлювальний процес є нормою життя на сьогоднішній день. Як на вулиці Львівська, Івана Франка, так і Волошина, багато що залежить від сумлінності водіїв у виконанні правил дорожнього руху. На сьогоднішній день дуже складно привчити наших водіїв рухатися згідно дорожніх правил. Тобто вони рухаються, залишають автомобілі припаркованими, можна сказати, на дорожній, на проїжджій частині, але я думаю, що це через певний проміжок часу ми наведемо лад у цьому плані. Важливою є також і вдало продумана дорожня розмітка проїжджої частини. Розмітка – це один із елементів дорожнього покриття, який візуально для водіїв встановлює певні правила гри, тобто певні правила проїзду. Цей рік ми постаралися зробити дорожню розмітку весняний період, тобто лише з настанням сприятливих погодних умов відновлено пішохідні переходи, дорожня розмітка – це осьова лінія і так далі. Це не лише окраса дороги, а це і правила руху. Так? Якщо, до прикладу, вулиця Львівська, в рамках проєкту було проведено влаштування дорожньої розмітки, це пішохідні переходи, які ув'язані у проєктно-кошторисній документації між собою. Дорожні знаки, то що ви запитуєте, дорожні знаки і дорожня розмітка. Проєктом передбачено встановлення, в тому числі і там, іде у нас велодоріжка. За словами заступника міського голови, важливо, щоб транспортний рух у місті був збалансований як у плані норм трафіку транспорту, так і дотримання водіями правил дорожнього руху.